На 10 ранку у приміщенні Хмельницького міськрайонного суду на вулиці Пилипчука зібралися кілька десятків людей. Саме на цю годину, розповіли присутні, суд призначив розгляд справи про адміністративне правопорушення приватного підприємця Григорія Деревянчука. Як розповів останній протокол про адміністративне правопорушення, на нього безпідставно склали фіскальники. Буквально півроку назад до мене завітали якби наші податківці з перевіркою, але перевірку вони навіть не змогли оформити належним чином. Були вигнані поліцією з приміщення, і вони вдалися до того, що подали просто на суд, а подали на суд без підстав. Допомогти Григорію Деревянчуку відстояти власні інтереси прийшли і інші приватні підприємці. Кажуть, лише у такий спосіб, підтримуючи одне одного, нині можна відновити справедливість і права звичайних людей. На підтримку цих підприємців, щоб було, як то кажуть, закону все вроді прийняли, але це дуже тиск великий йде на громадян України. От людина, яка заробляє, да, вона може заробити 1000-2 гривень. Вона оплачує цю суму. Да. Якби заробляти мільйони, то можна цю суму в процентах і платити. А це ж виживати треба. За 2000-1000 люди не виживуть ніяк. Саме ж судове засідання закінчилося, ледь розпочавшись. Григорій Деревянчук наполіг на тому, аби суддя підтвердила свою особу і надані їй державою повноваження. Кілька хвилин розмови на підвищених тонах, і підприємець викликав поліцію. Тим часом суддя покинула зал перед тим, оголосивши про перенесення розгляду справи на 8 лютого. Патрульні ж, які прибули за викликом до приміщення суду, вислухали усну заяву Григорія Деревянчука та викликали слідчо-оперативну групу. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.